Валерія Зарушко, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, шановні колеги, народні депутати, мені прикро про це говорити, але сьогодні відбувається знищення вугледобувної галузі української промисловості. Питання дуже болюче, бо це не тільки шахтарі без зарплати, це долі цілих територій, міст та селищ. Нагадаю вам, що шахти є майже завжди бюджетоутворюючими підприємствами, та від них залежить економічна ситуація та добробут цілих регіонів. На жаль, сьогодні ми купуємо вугілля за кордоном, де завгодно. В Росії, в Польщі, в Казахстані, навіть в ЮАР та Сполучених Штатах, але не в Україні. Така політика уряду приводить до банкрутства шахт та до їх закриття. Це, по-перше, є економічно необґрунтованим, бо вартість американського вугілля на 13% більша, ніж українського. А по-друге, це є абсолютно аморальним в умовах надважкого стану української економіки. Команда Радикальної партії вимагає внести зміни до бюджету та виділити 1 мільярд гривень на реконструкцію та модернізацію діючих шахт, що дозволить зберегти та збільшити кількість робочих місць, виділити 2,8 мільярди гривень на покриття заборгованості по заробітній платі шахтарям та на виплати заробітній плати на період модернізації шахт. Нагадаю вам, що тільки заборгованість по заробітній платі перед шахтарями об'єднання «Селидіввугілля» на сьогодні складає майже 108 мільйонів гривень. Шахтарі цього підприємства вимушені були страйкувати, голодувати, вимагаючи зароблені ними гроші. Команда Радикальної партії Олега Ляшка бореться за припинення тиску на шахтарів, яких визивають на так звані допити в СБУ, яких залякують, яким погрожують. Ми вимагаємо припинити знищання над людьми, виплатити їм зарплату в повному обсязі. Команда Радикальної партії пропонує також власну комплексну програму збереження та розвитку вугледобувної галузі, а саме збереження та збільшення робочих місць, підвищення заробітних плат, 100% забезпечення внутрішнього ринку країни українським вугіллям. Українцям українське вугілля. Бо це збереження валютної виручки в Україні, позитивний вплив на експортно-імпортний баланс, пониження рівня цін на комунальні послуги, в ціні яких є вартість вугілля, та захист від екологічних ймовірних катастроф в районі закинутих шахт. Ми вимагаємо шахтарям достойну та своєчасну зарплату, вугледобувній галузі, модернізацію та осучаснення. Сильна промисловість – це сильна економіка, а сильна економіка – це сильна країна. Сильна країна – це заможні та щасливі українці. Ось мета команди Ляшка. Дякую вам за увагу. До слова запрошується народний депутат Кривенко Віктор.